У турнірі взяли участь 50 шахістів з Івано-Франківської, Тернопільської, Львівської, Хмельницької, Чернівецької та Харківської областей. Між собою змагалися спортсмени різного рівня. 3 майстри спорту, 21 кандидат у майстри спорту, решта – першорозрядники. Вони склали групу А. У групі Б виступали треті розрядники. Найстаріший за віком учасник – калушанин Володимир Лисяк, 1937 року народження. Він грав у шахи ще з Олексою Гірником. Під час урочистого відкриття змагань спортсменів привітали син Героя України Євген Гірник, голова обласної організації Всеукраїнської благодійної фундації імені Олекси Гірника Володимир Клементій, депутат міської ради Олег Нижник. В цей час Олекса Гірник, звичайно, був спортсменом, в тому числі шахматистом. Він закінчував Івано-Франківську, на той час Станіславівську українську гімназію, був членом пласту. Суму. Я достеменно знаю, що займався він гірським туризмом, альпінізмом, руханкою, тобто тоді так називалася легка атлетика і гімнастика. Був непоганим шахматистом. Тут у залі і в суддівському корпусі є люди, які з ним грали. Грав у шахмати він добре, очевидно, на рівні певних розрядів. І граючи в шахмати спілкувався з багатьма калушанами, висловлюючи свої політичні погляди на незалежність України, якої тоді не було. І тим самим також сприяв проголошенню нашої держави, яка вже 20 років як проголошена, але дуже важко народжується в важких муках. Я вас вітаю. Дякую, що ви прибули і берете участь в цьому турнірі. Я бажаю, щоб переміг найсильніший. Переможці відповідно отримують від фундації «Крім призів пам'яті». На пам'ять книжку про Олекса Гірника. Бажаю вам змагатися чесно, керівництво суддівського корпусу. І нехай переможе сильніший. Удачі вам, слава Україні! Переможцем турніру став майстер спорту України Петро Голубка із Вигоди. Друге місце посів міжнародний майстер спорту з Івано-Франківська Данило Шкуран. Третє – майстер спорту із Чернівців Михайло Ярмистий. Серед калушан найкраще виступив студент політехнічного коледжу, кандидат у майстри спорту Всеволод Ритенко. Він виборов п'яте місце. У групі «Б» перемогу здобув Богдан Максимів з Калуша. Переможці змагань з першого по десяте місце були відзначені грошовими преміями. Діти отримали солодощі. Організатори турніру – Шахово-шашкова федерація міста Калуша, фізкультурно-спортивний клуб «Нафтохімік» та Всеукраїнська благодійна фундація імені Олекси Гірника. Співорганізаторами виступили управління у справах сім'ї, молоді, фізкультури та спорту Калузької міської ради, об'єднаний профком затлукор товариства «Карпатнафтохім», Калузька районна рада, приватне підприємство «Дейсон», підприємець Володимир Іваницький. Наступного року відзначатиметься 100-річчя з дня народження Героя України Олекси Гірника. Цій даті буде присвячений і 10-й ювілейний всеукраїнський турнір із шахів. За словами голови Всеукраїнської фундації Євгена Гірника, планується значно розширити географію його учасників та збільшити кошторис змагань.